Вітаю вас, мої дорогенькі. Я так розумію, що ці карти не зовсім для Ютубу, але вони часто просяться мені в руки. Чомусь захотіли вони теж стати відомими. Ось. Це такі, знаєте, карти, які я використовую тільки звичайні райдера Уейта і маленькі, але використовую часто, просто ношу з собою або повсякденні. Так. А вони сьогодні скажуть нам, що відбудеться з хвилини на хвилину. Що відбудеться от-от уже. Ні про що не думай, зараз будеш бачити, що відбудеться з хвилини на хвилину. От уже що відбудеться. Ну, взагалі, так, щоб щось відбулося з хвилини на хвилину, тобі кажуть, що нічого такого цікавого не відбудеться саме зовні, але внутрішні процеси дуже глобальні. В тебе щось відбувається не зовні, а в тобі всередині, якісь трансформації, щось таке, коли ти почуття свої навіть не те, що закриваєш, а щось в тобі може відходити. Не хочеться сказати, там, відмирає. Ні, щось таке відходить на задній план, а потім зовсім зникає. Зовсім зникає. Ти стаєш більш концентрованою, або сконцентрованим, уважним до себе, відчуваєш себе всередині, і в тобі виходить якась трансформаційна така. Це, можливо, народження навіть якоїсь ідеї, коли щось старе відмирає, коли ти відпочиваєш. Це як перехід в інший вимір в тебе йде. Перехід в інший вимір. Ти була тут, так, а потім як в іншому вимірі. Це як коли сиджу, дивлюся, то на картах якусь ситуацію або взагалі що-небудь, ось, то я переходжу так, з одного виміру в інший. В тебе така ситуація теж може бути. Ти як в потоці будеш. Що відбудеться з хвилини на хвилину? Ти будеш одна, така ситуація, коли, дивись, тут взагалі ти будеш закриватися від всього зовнішнього. Я хочу побути одною, я не хочу, щоб хтось виривався в мій простір, я хочу закритися і побути. Ти як відстоюєш свою позицію. Дивись, з хвилини на хвилину, або взагалі просто підсвідомо в твоїй свідомості зараз присутній якийсь чоловік. Чоловік може бути, це по Пентаклевому королю, або дійсно людина, яка тобі фінансову якусь дає підтримку, так, або той чоловік, якого ти бачиш як свого майбутнього чоловіка, так, як подружня пара і так далі. Або це дійсно твій чоловік, або тато теж може бути. В твоїй підсвідомості десь є чоловік. Так, далі, що станеться з хвилини на хвилину? Ну, тут що нам кажуть? Про перемогу. Про перемогу. Ти йдеш стежкою перемоги, тобі кажуть. Ти йдеш, ризикуючи якимись своїми принципами, ризикуючи чимось. Але дивись уважно, тому що ризикуючи чимось, ти можеш дійсно щось втратити. Що це? А знаєте, про що тут кажуть? Про те, що тобі може зараз або написати, або подзвонити якийсь чоловік. Чоловік, але не той, про якого ти думала. Взагалі, тут дійсно прояв чоловіка може бути зараз в цю хвилину або десь ближчим часом. Але дивись уважно, тому що прояв цього чоловіка надто такий легкий. Чоловік, проявляючись до тебе, не хоче сильно заморочуватися діями, подарунками, чимось таким. Якийсь хитрий прояв його може бути. Тобто з хвилини на хвилину. Давайте підготуємося до цього прояву. До чого потрібно бути готовою тоді, якщо так? До чого потрібно бути готовою? Просто прорив твого простору, бачите? Він біжить, щось може хоче доказати тобі, щось хоче
Щось хоче від тебе. Це хтось вривається буквально в твій дім, ось реально, в твій дім, в твою оселю, або дійсно як саме в оселю, в дім, або як в твій простір. Там, де спокій царює, там, де тиша, там, де все добре, там, де якось так все напрацьовано вже, і тут на тобі щось таке проривається. Ламає стіну. Тобі потрібно буде над чимось замислитись, щось обрати одне. А ти знаєш, що ти в таких же енергіях, як і він. Але проявитися ти до нього так не можеш. І тут трійка йде, і тут трійка йде. Я бачу, що тут знову ситуація, два чоловіки, одна жінка. Коли тобі подобається цей чоловік, тому що я бачу, ти енергетично вийшла такою ж, як він, жезловою королевою. Але ти проявитися не можеш, тому що в тебе якісь інші цілі, інші плани. Тобто отак, готуйся до цього прояву. Все, тут більше не буду дивитися, бо дивимося тільки на тут і зараз. Ну, давайте ще подивимося, що буде тут і зараз. З хвилини на хвилину, що відбудеться. Ти дивись, що виходить, а? Якась проблема у чоловіка, який був на підсвідомості у тебе. Це чоловік, який дає стабільність. Там якась проблема, руйнівна. Що тут таке? А що тут таке? Давайте подивимося. Чому так швидко проявляється? Бачите, знову трійка йде. Тут хтось злий на тебе щодо ситуації трикутника. І я так бачу, що це або дійсно проявляється чоловік, якого ця ситуація злить дуже сильно. Це просто може бути руйнівна якась сила. Обережно. Що тобі робити зараз? Це щось таке, типу, дізнався щось про тебе, а тобі хоче висловити. Обирай, каже. Обирай, каже, або ми вдвох йдемо одним шляхом, і проходимо в одні двері разом, і ми пара. Або ні. Я тебе люблю. Все, дівчата, дивіться, тут якийсь чоловік дуже злий на те, що тут трикутник. Якщо це взагалі проявляється десь тут і зараз, або просто на протязі дня, у когось так буває трішки розтягнуто. Ну що ж, у вас всі карти на руках, ти вже подивилася, всі підказочки є. В бій. Відстою свою позицію, те, що ти хочеш, якою є твоя ціль. Давайте ще подивлюся поради на тут і зараз. Що тобі зробити тут і зараз? Тут і зараз. Думай про майбутнє. Про майбутнє стабільне. Яке ти хочеш майбутнє своє мати? Можливо, ти хочеш мати саме сім'ю. Знай, що твоє бажання здійсниться. Але якісь певні ілюзії не тримай в голові. Щось відмовся від якихось ілюзій стосовно майбутнього, але ти знаєш, що воно все рівно буде шикарне. І до тебе дійсно є чоловік, який проявляється з любов'ю, з коханням своїм іде. А коли ти будеш злою, холодною, такою відвоюєш свої позиції, не погоджуєшся і так далі, так, то він перетворюється, цей чоловік, в якогось незграбного, незрілого юнака. Навіть зрілий чоловік перетворюється в якогось незрілого. Така ситуація. Це така порада була. Дівчата, дорогенькі, і хлопці, хто дивиться і вміє якось переробляти цей розклад, я дуже тобі вдячна, що ти так вмієш робити. Тому що я робила окремо якось для чоловіків, вони взагалі це не дивилися, їм чомусь потрібно дивитися саме такі розклади, бо вони бачать, саме в моїх розкладах це так. Хлопець – це хлопець, а дівчина – це дівчина. Тобто не можна перекручувати. Або, в принципі, як ти бачиш, як ти відчуваєш. Мені цікаво, дорогі мужчини, як ви дивитеся ці розклади і як ви розумієте їх для себе. Тому що я знаю, що ви вмієте. Вас не так тут і багато, але енергетично ви тут можете наповнюватися жіночою енергетикою. Зараз скажу, 90 до 10. Тобто 90% жінок, 10% чоловіків. То розумієте, яка тут енергетична хвиля вас тримає на плаву.
Ну що ж, дорогі мої, дякую вам за те, що були тут, дякую за те, що послухали, дякую за лайки, за коментарі, такі цікаві коментарі, які ти пишеш, підтримуючи або трансформуючи там, де ти розказуєш про свої зміни в житті тут з нами. Дякую тобі. Розказує це дуже цікаво, і інші дівчата і хлопці, читаючи, можуть мотивуватися і дивитися, як дійсно тут змінюється життя. Дякую тобі за фінансову підтримку. Окрема подяка, тому що знаю, що ця інформація для тебе цінною була. І хочу, щоб те, що ти вклала або вклав, я хочу, щоб тобі Всесвіт вернув в рази більше. Дякую тобі. Так і буде. Переходь на інші мої канали. Чекаю тебе там. До побачення. Па-па.